Зі студентів у молодші офіцери півсотні випускників військової кафедри Прикарпатського національного університету отримали первинне військове звання. Символічно погони їм вручили у День Збройних сил України. Студенти здобували освіту впродовж 2 років, а нині вони вже молодші лейтенанти запасу. Курсант Павло Стефанюк каже, вступив на кафедру, аби отримати базові навички та знання військової справи, адже завжди стежив за ситуацією в країні. Я знав точно, що цей конфлікт, який відбувався ще з часів АТО і ще взагалі з часів, коли нам навіювали ці проросійські наративи, що це все не може добром закінчитись і цю нечисть треба буде вибивати силою. Отримати офіцерське звання ще з дитинства хотів Арсен Андрейчук, його батько військовий. За плечима у хлопця вже є 2 вищі освіти. Про навчання на військовій кафедрі зовсім не шкодує, навпаки. Каже, ці заняття, у тому числі й практичні, дали йому змогу покращити знання з тактики ведення бою. Ми поступили якраз в вересні перед початком війни. Тобто це якось так наклалося, що наш вибір став мега актуальним. Серед цьогорічних випускників кафедри військової підготовки й 9 дівчат. Завідувач кафедри каже, для курсантів отримати своє перше звання дуже відповідально та важливо, адже надалі це дасть їм змогу досягати ще більших успіхів у військовій справі. Це всі мотивовані молоді люди, які бачать себе в дальнішому в службі Збройних сил України або в інших силових структурах. На сьогоднішній день вже, по нашим даним, вже більше 10 чоловік, які вже зразу йдуть в Збройні сили України і служити в інші силові структури. У нас зараз служать колишні військовослужбовці і навіть колишні учасники бойових дій. На сьогоднішній день перший курс вже у нас 3 учасника бойових дій і 4 студента, які проходили службу в Збройних сил України. У час війни кількість бажаючих отримати фахову підготовку, за словами ректора Прикарпатського університету, збільшується. Адже нині саме молодь є рушійною силою. Це, з одного боку, професіонали воєнної справи, а з іншого – цивільної. І нам вдалося поєднати їхню цивільну спеціальність з воєнною спеціальністю, що ще більше поглиблює їхні знання і потребу їхнього досвіду для Збройних сил України на захист нашої батьківщини. Це ті еліти, які потребує Україна в умовах війни, але ще більше Україна буде їх потребувати в умовах мирного часу. Частина випускників після отримання першого звання уже готуються вступати до лав ЗСУ та ставати на захист своєї держави. Віталія Куч, Ігор Попик, телеканал 402.